Всім привіт! Я Діма Мунтян і з вами рубрика «Кіноманія». Перш ніж говорити про новинки кіно, я думаю, слід згадати про такі фільми, які ну просто необхідно подивитись. І перша стрічка від культового режисера Девіда Фінчера, лідер за кількістю оскарівських номінацій. Загадкова історія Бенджаміна Баттона. 25 грудня 2008 року відбулася прем'єра фільму «Загадкова історія Бенджаміна Баттона». Ще до перегляду стрічки було все більш-менш відомо про неї. Ну що там дивитися? Фантастичний сюжет про незвичайну людину, яка народилася старою і з роками молодше. Буде цікавий хіба що любителям надуманих мелодрам і колекціонерам прогресивних спецефектів. Але в тому то і справа, що кінокартина виявляється не фантастичною, а цілком реалістичною. Фільм був задуманий за мотивом одноіменного оповідання Френсіса Скотта Фіджеральда. Фінчер переніс дію з Балтімора в Новий Орлеан, а народження головного героя на 60 років в майбутнє. У ролях Бред Пітт, який зіграв Бенджаміна Баттона, Кейт Бланшетт у її виконанні Дейзі, Джулія Ормонд – вона ж Керолін, Джейсон Флемінг зіграв Томаса Баттона, Тільда Свінтон у фільмі «Елізабет Ебот», Тараджі Хенсон у ролі Куїн та Джаред Харріс – капітан. Картина знята бездоганно, авторська серйозність і зосередженість передається акторам. Перш за все Бреду Пітту, який вірним чином рухається на вершину артистичного Олімпу. І Кейт Бланшетт, яка там вже знаходиться. Фільм «Загадкова історія Бенджаміна Баттона» був представлений в 4 номінаціях премії «Золотий глобус», а також в 13 номінаціях премії «Оскар», в 3 з яких здобув перемогу. Стрічка дійсно касова. У всьому світі збори склали майже 207 мільйонів доларів. З годами я не становився старше. Я становився моложе. Дейзі? Це я, Бенджамін. Сказати, що він сподобався, нічого не сказати. У ньому є сенс, у ньому відкриваються життя, долі, любов, ну і, звичайно, пристрасть. За даними IMDb, найбільшої бази даних в світі, рейтинг фільму склав 8 балів з 10. А наша редакція дає тверду сімку. Так що приємного перегляду!